На Донеччині українські військові успішно вражали новий російський комплекс артилерійської розвідки 1К-148 Ястребаве. Записи з бойовим застосуванням цього комплексу були представлені аеророзвідниками 14-го полку. Розвідку здійснював безпілотник, який в подальшому виправляв удари по зазначеному комплексу. Для ліквідації ястребаве військові здійснили три удачних удари, які приземлилися неподалік від комплексу. Як наслідок, артилерійський розвідковий комплекс був вимкнений та спалахнув. Слід відзначити, що це вже не перший раз, коли 1 К-148 ястребаве зазнав негативного впливу в Україні. Недавно на Херсонщині українські військові також ефективно вразили цей комплекс за допомогою реактивної системи ХИМАС. Комплекс ястребаве, введений в Арсенал РФ недавно, Завершивши випробування наприкінці 2021 чи на початку 2022 року, в даний час боротьба з артилерією противника є одним із ключових завдань у військовій діяльності. Протипіхотні радіолокаційна станція виявляють ракети або снаряди на різних етапах траєкторії, визначаючи не лише місце вогневої позиції ворога, а й місце падіння снарядів. Характеристики комплексу артилерійської розвідки 1К 148 ястребаве залишаються конфіденційними. Радіолокаційний комплекс із фазованими антенними решітками автоматично слідкує за траєкторією снарядів, що дозволяє точно визначати їхні координати. Комплекс 1 К148 ястреба В розміщується на чотиривісному шасі баз 6910-025 з задньою частиною шасі, відведеною для розміщення антенного поста з великим полотном.